почалися певні ескалації на лінії нашого кордону з Росією, то я вже задумався, що, в принципі, можливо, мені прийдеться піти воювати. Перший бій то було буквально на третій день, як ми приїхали. І ми відбили атаку, і там досить непогано положили русських. Коли вже 40 хвилин ти лежиш і вже, ну, вже варіантів там, думаєш, ну все, значить кінець, попрощався. Він каже, ні, каже, не прощаємося. Каже, ми самі поляжемо, ми тебе винесемо. Я сам з Полісся, місто Іванків, мені 20 років, а на початок війни мені було 19. До 24 числа я був звичайним студентом, який всі на факультеті землевпорядкування. У нас в Києві Національний університет біоресурсів і природокористування України. Навчався, ну, дуже добре насправді. Робота, знаєте, підробіток, ну, студентське життя, як воно йшло. І, в принципі, був заступником коменданта в гуртожитку. Потім влаштувався трохи в меблеву сферу і, ну, мав досить такі непогані перспективи на майбутнє. І 23 числа я вже подзвонив тероборону Голосіївську, і 24 числа в мене повинна була бути медкомісія на вступ. І, тобто, вже, ну, готувався до того, що щось буде. Той день ми не спали взагалі, я буквально заснув о 4 годині ранку. І о 4:30 мене вже будять і кажуть, каже, у нас біля Васильківської ракета прилетіла. Ну і ми ж всі подірвані. Я спочатку зробив там певні справи по гуртожитку, набрав води хлопцям, дівчатам. Потім там согласували з деканатом, з ректоратом, щоб без проблем це все було. І пішов воєнкомат. Моє місто, воно знаходиться 50 кілометрів від кордону з Росією. І воно якраз попало в окупацію. Ну я розумію, що а куди мені їхати? І що мені робити, коли мене ворог нападає на мою країну, мені потрібно її захищати. Це як кожен обов'язок кожного чоловіка і так далі. 30 хвилин мені вже видали мій контракт, який ми підписували, і направили вже на отримання зброї. Тобто я, коли мені вже видали зброю, я там вже хвилин 30 заражав ті ряжки патронами. Ну, варіантів то не було, треба було вчитися і так далі. І це, в принципі, для нас, молодих хлопців, не проблема. Там буквально за годину розібрався туди-сюди, як воно працює. Я розумів, коли мені вже дають зброю, то тоді, ну, як я в житті його не тримав, що буде щось жорстке, заруба. В історії підручниках військової справи там написано, що коли тебе в 10 разів сили менше, ніж у противника, то це автоматична капітуляція. Тобто ж варіантів, ну, немає. А тут ми їм вийшли. Да, ми їм тут такого дали, що в ніяких підручниках такого не написано. І тоді вже нас вивели на бойовий фронт під Гостомелем. Горінка, там Ощун. Там я провів свої десь близько місяця бойових дій. І ось тоді, саме перший день, як ми приїхали, то нас вже виставили на лінію фронту, на позиції окопи. І вже відбували штурми. То наша задача була просто втримати ділянку фронту і не пустити їх на підступи до Києва. Бо ось ця Горінка і Мощун — це була єдина переправа до Києва, яку вони не змогли пройти. Тобто їх постійно там розбивали наші артилеристи. І якщо б її все ж таки пропустили, то Київ вже б зайшла важка артилерія і змогла просто обстрілювати райони міста. Перші дні війни взагалі в мене, ну, такого як відпочинку не було. У нас перші 3 дні
я взагалі не спав. Я вже настільки, ну, вже хотілося спати, що я просто ловив галюцинації від того, що не сплю. Тероборона, вона була сформована на основі ветеранів батальйону «Айдар» ще з 14-15 років і так далі. І вони, ну, буквально, які були як батьки, вони розказували, як робити то, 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 і це було, в принципі, без проблем. Тобто ми в ході цих бойових дій, ми як і навчалися. Почали сформовувати новий окремий штурмовий полк, п'ятий, який став уже в лави ЗСУ. Це був самий перший підрозділ взагалі в історії України, який мав назву «Штурмовий». В принципі, отримання зброї, як уже не просто там звичайні калаші і все. А тепер уже і гранатомети, кулемети, танки і все решта. І після цього, вже десь в кінці літа, нас повозили по дуже багатьом саме специфікованим полігонам, саме для розвідки. І в Шотландії нас навчали спеціалісти 5-ї бригади спецназу. Інструктора були досить непогані. Тобто там умови всі, розумієте, це до того, до чого ми повинні стрімитись. Тобто це система НАТО у військовій справі, яка просто, ну, я помітив тоді, що це просто ідеальна система для військової справи. Там все просто як по полочкам. Тобто там немає такого, що той приходить, каже, роби то, а той приходить, каже, роби то. Там офіцери займаються справами документації, сержанти займаються особовим складом і виконують завдання. У нас воно просто по-іншому. І, на жаль, від цього нам потрібно якось здихуватися. Ми приїхали, виходить Київ, і відразу була така дуже сумна ситуація, що наш командир розвідгрупи загинув буквально там через 4 дні бойових дій. А він був, ну, він ветеран 3 війн, там дуже серйозна людина. І, на жаль, я тоді розумів, що там, походу, буде дуже жорстко, набагато жорстче, ніж в Києві. І коли ми приїхали вже туди на передову, то нам трошечки з початками, там 3 дні, поспілкувалися з усіми, щоб розуміти, яка ситуація. І тоді почались перші бої, які були, ну, досить такі веселі. Саме Донецька область, місто Торецьк. У нас була лінія оборони 20 кілометрів. Для полку це дуже багато. Тобто 20 лінія кілометрів фронту від Торецьку, закінчуючи Нью-Йорком. Тобто ми майже закривали всю Горлівку в составі одного полку. Тобто, ну, людей не вистачало взагалі від слова. І приходилось так робити, що у нас було 7 днів чергування, 2 дні відпочинок. Перший бій то було буквально на третій день, як ми приїхали. Це було в Нью-Йорку. Якраз саме між Нью-Йорком і Терезьком. І тоді ми зайшли на позиції, почався наш штурм наших саме позицій. Ми спіли зайти, коли вони ще не зрозуміли, що на позиції нікого немає. І ми зайняли оборону, і що ви розуміли, я не знаю навіть де хто і де що. Тобто ніде противник. Ми зайшли на ніч. На цих позиціях знаходилось 20 людей до того, як вони вийшли з позиції, а нас було 6. І, на жаль, я не зміг оцінити саме кількість військових, які росіян, які на нас наступали, але там шквал вогня був досить непоганий. І до позиції противника було 30 метрів. І вони підійшли плюс-мінус на 15 метрів. І ми відбили атаку, і там досить непогано положили русських. За 6 місяців там взагалі наші не робили прориву. Тобто ми просто як тримали лінію фронту. Тут ми перші зробили прорив. І росіяни подумали, що щось не то. І просто весь арсенал Горлівки, мабуть, на нас спустили. На нас групу там з чоловік 10. Наші не могли підійти, тому що був такий обстріл, що просто він не затикався, кожні 3 хвилини щось прилітало. І наші просто не могли підійти. Обробився зв'язок, ну і ми почали бій. В ході цього бою виходило, що ми переміщалися з позиції на позицію, щоб трошечки якось маневрувати. Розумієте, там були позиції, які ми досить навіть не встигли обслідкувати. Тобто ми зайшли одним шляхом, і ми їм постійно користувалися. А в ході бою, ну, ти не будеш одним шляхом користуватися, бо постійно треба від укриття до укриття. І бам. Той момент. І коли я вже підірвався, то за мною йшла група. Так, я йшов перший. І я так подивився, ну, зірвався, і подивився назад, а хлопці, тупо, очі по 5 копійок. І я зрозумів, що, ну, ножком походив все. Бо я розумів, що я вже не можу встати, так трошки приглянув, все в крові, і розумію, що, ну, не варіант.
Тоді я навіть не знав, чи мене встигнуть винести. Тобто там така ситуація була, що там кожні 3 хвилини обстрілювали хлопці, другий день просто і змучені повністю. Ніхто майже не спав 2 дні. І трошечки була така ситуація, що я не знав, що ну, там вже все, прощалися. Там, коли вже 40 хвилин ти лежиш і вже, ну, вже варіантів, там, думаєш, ну все, значить кінець, попрощався. Він каже, ні, каже, не прощаємося. Каже, ми самі поляжемо, але ми тебе винесемо. І так повезло, що вони повністю ізнурені, вони мене донесли, там 300 метрів було до броні. І хлопці мене донесли, я просто чув, коли вони донесли, що все зривається, і я не знаю, яким чудом їх просто не заділо. Мене доставили у Дніпро тільки через 8 годин після того, як я отримав поранення. А ну, 8 годин це відмирають автоматично всі м'які тканини, які ну, були пошкоджені. І варіантів, в принципі, спасти нічого не було. Я вже є попередньо домовлені, що я повертаюся в підрозділ. Можливо, як тим самим інструктором, можливо, в аеророзвідку, можливо, в штаб. І сказали, що мене комбат особисто сказав, що я зроблю все, щоб ти повернувся. Якщо ти цього хочеш. Звичайно, хочу. Ну що, розумієте, коли така ситуація, то треба робити все, щоб виграти. Тобто, якщо я зможу нормально стати на ноги, я просто хочу довести до того функціоналу, щоб я не був, знаєте, якимось грузом для хлопців. Щоб я міг виконувати якісь задачі. Поки ще планів немає. Потрібно виграти війну, після того вже ставити якісь плани і задачі. Знаєте, от в мене в дитинстві батьки постійно казали, вчи математику, не історію. Щоб зараз трошечки змінилося. Щоб не математику вчили, не гроші, знаєте, як там вчитати, а щоб історію вчили. Щоб знали, що таке Україна і скільки за неї людей загинуло, і скільки за неї боролися.